Через фільм «Дау-дегенерація» російського режисера Іллі Хржановського розгорівся бурхливий скандал в соцмережах. Виявилося, що до зйомок в 2011 році були залучені немовлята з українських дитячих будинків. На кадри, де зі справжніми малюками, хай бутафорськи, але відтворювали, як вчені в Радянському Союзі проводили досліди над дітьми, мучили їх, звернула увагу експертка з дитячої нейропсихології Олена Самойленко. Діти не плачуть просто так. Вони плачуть, коли голодно, боляче. Простір здається загрозливим, коли страшно. Не можна змушувати дітей довго кричати у кадрі навіть з дозволу батьків. Адже батьки можуть не знати нюансів дитячої нейропсихології та неврології. А потім, чому малюку 4 роки пісяє в штани? Чому крихітка кострубато розмовляє? Якщо режисер чогось не знає, щоб не переступити межу, вважають експерти, на таких знімальних майданчиках мають бути не тільки опікуни, а й представники соцслужби у справах дітей, педіатр, дитячий нейролог. Йдеться зовсім не про цензуру, мова про права людини. У нас скрізь написано, що дитина потребує гідного ставлення. Не можна знімати фільм про знущання у період сталінських репресій, знущаючись над дитиною сьогодні. Тим більше, що це дитина, напевно, або дитина-сирота, або дитина позбавлена батьківського піклування, або точно дитина, яка перебуває в складних життєвих обставинах. Хай в інтернеті буквально за 2 дні здійнявся дуже гучний. Свій осуд вже висловили не лише люди, які займаються проблемами дітей, а й митці і відомі журналісти. Під їх постами сотні коментарів і репостів. Тож з поясненнями мусили виступити представники компанії, яка відповідала за зйомки на території України. Вони заявили, що ніхто з дітей від реквізиту не постраждав, а звуки плачу посилили спеціально для художнього ефекту. Також, за їх словами, малюки на знімальному майданчику були разом зі своїми офіційними опікунами. Втім, цих пояснень замало, вважає уповноважений президента з прав дитини Микола Кулеба. Він вже написав заяву у поліцію. Вірогідність цих фактів, а також те, хто дозволив використання дітей, має розслідувати поліція, до якої я вже звернувся з відповідним запитом. Експерти ж сподіваються на швидке розслідування. І що винні – ті, хто ставив свої підписи, давав дозволи знімати малюків майже 10 років тому, отримають покарання. Все для того, аби у майбутньому, заради творчих експериментів деяких митців, ніколи більше не страждали діти. І мені дуже цікаво було б задати питання тому режисеру, якщо б це була його дитина, чи зміг би він дозволити собі наразити дитину на от таке знущання заради гарного кадру або піару?